на базар їхати, до лікарні треба їхати, скрізь треба їхати. Купити якесь насіння треба, ще щось. А що, пішки піду? Фельдшерка Валентина Матусевич каже, в Чеснівському Раковці працює 21 рік. За її словами, раніше автобус тут їздив. У нас населення 200 чоловік. Нехай тут є пристарілі одинокі люди, але є багатодітні люди, яким потрібна аптека. От вчора мама з багатодітної сім'ї, вона прийшла до мене, я їй назначення дала, вона пішла пішки. До Заруї 12 кілометрів. Пенсіонерка Марія Михайлечко розповідає, через відсутність транспорту писали звернення до облдержадміністрації. Каже, відповідь отримали 18 січня. У ній йдеться, що з перевізником провели профілактичну бесіду. Після цього, каже Марія Михайлечко, автобус на маршрут не повернувся. Машинів нема, чекати немає на зупинці. Чого? Мусимо добиратися до Гніздишної. До Гніздишної йти, ноги болять. Що робити? А це село Гніздичне. Тут живе близько тисячі осіб, каже староста Андрій Макух. За його словами, автобус в це село теж не їздить. То все один той же маршрут. Значить, було Тернопіль, Збараж, Гніздичне, Чеснівський, Раковець. А це жителька Гніздичного Неля Гупалюк. Жінка каже, від села Заруддя додому йде пішки. Це більше 7 кілометрів. А може яка машина, може якась попутка якась, ну бо інакше нічого. Голова Збаразької громади Роман Полікровський каже, автобуси не виїжджають на 4 маршрути з 5, які є в громаді. За його словами, перевізники кажуть, що через карантин виїжджати на рейси невигідно. Роман Полікровський показує угоду з перевізником, який їздив до Чеснівського Раковця. В документі йдеться, що він укладений в 2018 році і дійсний до 2023. Зараз через те, що перевізнику маршрут невигідний, розробляють новий. Після того, як ми зараз опрацюємо і розробимо цей маршрут, ми оголосимо конкурс на новий маршрут. Він вже в процесі. Практично ми його розпочали, цю роботу вже заздалегідь. От я думаю, що найближчими днями ми вже будемо мати і цей. Єдине, що власне тут є момент той, що ми не хочемо зараз, ну, ми могли б вже розірвати цей договір, який є, але не маючи ще нового і не оголосивши ще конкурсу на новий, ну, якби десь буде дуже немудро розірвати, бо ми сподіваємося таки, що перевізник, можливо, справді він дотримає слово, відремонтує автобус і ще буде їздити. Перевізник, з яким укладений договір, Іван Бічак, каже, його зараз немає в Збаражі. Телефоном розповів, їздити маршрутом до Чеснівського Раковця не хоче. Більше їздити туди не буду. 2 роки не їздив вже. Я вже забув, коли їздив туди. Там ще племінник їздив. Це збитковий бездотаційний бізнес. Адвокат Василь Михайлюк каже, договір з перевізником недійсний. Сам договір укладався між районною адміністрацією і перевізником. Тобто на той момент замовником була районна адміністрація. На даний момент її вже немає. Відповідно, ідеальний варіант укладення нового договору на підставі, швидше за все, конкурсу, який проведе ОТГ, і відповідно тоді до перевізника можна буде надавати якісь, ну, скажімо так, пропозиції, зауваження чи претензії. Діана Ярошенко, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.